Привіт, привіт, мої козероги, наполегливі, амбітні люди, які знають, як видертись на саму вершину і використовують це саме тим своєю наполегливістю, саме своєю терпімістю, терплячістю і взагалі ті, хто можуть. Я вас вітаю на каналі Людмили Хомутовської і для вас прогноз на грудень місяць. Яка енергія? Енергія місяця, що буде супроводжувати вас цілий грудень. Давайте подивимось. А енергія – це про сили, це взагалі про настрій, про рух. Яка енергію дадуть для наших? А енергія, знаєте, дуалізму. Енергія, коли можна сказати, що буде половина місяцю суперактивна, а половина, коли захочеться трошечки заспокоїтись. І ще сама енергія цього дуалізму, вона ще говорить про те, що у вас буде дві істоти, мов би, да? Дві істоти, які будуть жити в вас. Ангел, який буде хотіти всім робити добро, і демон, який буде відстоювати себе і свої права. Я думаю, це дуже добре. Про себе теж потрібно дбати. Так що енергія така, що називається наполовину, але в будь-якому випадку, що ангел, що демон, демон тут не говорить про те, що енергії нема. Енергія у вас буде, вона стабільна, хороша. Єдине емоційне таке коливання, що буде відбуватися з вами. То дам прикурачки, а то я буду всіх любити і всім щось дарувати, говорити гарні слова. Нормально, все, я вас вірю. Досвід місяця, що б ми не робили, нам потрібен досвід, щоб потім зрозуміти, направити і взагалі перед собою, знаєте, зробити якийсь відлік, а який ж був досвід цього місяця, що я там зрозумів. А досвід місяця у нас двійка пентаклів. І ви можете подивитися на цій картинці, це про інтуїцію. От двійка пентаклів, яка взагалі стабільно, вона про те, щоб рухатись, не зупиняючись, то в цій картинці ні. Досвід – це навчитися слухати простір. І саме тут говорять, що зупинись, призупинись, послухай, що знаходиться всередині, і всі підказки знаходяться саме в вас. Ви відчуєте, куди рухатись, за чим рухатись, і може взагалі ви захочете трошечки відпочити, промедитувати, але тут все-таки прислухатись до себе, бо всі відповіді знаходяться всередині, і це буде над головним.